У витворчу нараду замість запланованого виїзного прийому громадян нечакано перетворилася працівна поїздка помічника президента Білорусі по Гомельській області Ігора Прокопенка у Кармянський район. Першопочатково Ігор Прокопенка планував зустрітися з місцевим насельництвом непосередньо на працівних місцях, не триваючих від праці. Місцем візиту було вибрано сільськогосподарче підприємство «Дубовіця» Лужковського сільсовета. Однак одразу по прибуттю на місце увагу помічника президента притягнула якість сіласу, що закладувалося на заховування у яму. Амаль полова кукурудзного зерня у кормовій масі застається цілим, у той час, як усе яно повинно бути роздроблено. Здавалося б, дробязі. Однак від гэтага у многім залежить якість кормов і як слід надої молока, і привеси ваги живёлы у будучым. Ігор Прокопенка раскритикаваў існуючае становішча справ і прадпісаў у короткі час ліквідаваць усе недапрацоўкі. То, что мы увидели вместе с вами по качеству заготовки кукурузы, это не выдерживает никакой критики. Положить сегодня 500 тонн за день такой кукурузы и впоследствии не получить отдачи, которая должна быть, я считаю, это недопустимо. Поэтому и были приняты те меры, которые позволят, наверное, в ближайшее время наладить эту технику и сделать так, чтобы она работала в технологическом режиме.